Як формуватиметься урядова коаліція у Німеччині? ЄС занепокоєний підйомом правих популістів у Європі. Як німці українців сільському господарству на Київщині навчають? Що далі після виборів до Бундестагу? Спершу будуть переговори, хто урядуватиме разом з ХДС. Але щоб Меркель переобрали канцлеркою, необхідні партнери по коаліції. Наймовірніші кандидати – вільні демократи та зелені. Та через політичні розбіжності переговори можуть бути дуже складними. Байдуже, як довго домовлятимуться політики, перше засідання Бундестагу повинно відбутися до 24 жовтня. З досвіду попередніх виборів новий кабінет міністрів Німеччина має отримати до Різдва. А доти державою керуватиме старий уряд консерваторів і соціал-демократів. Прорив для німецьких правопопулістів. Час їхнього тріумфу, а також сигнал усьому континенту. Правий популізм живий і почувається в Європі добре. Das ist eine Warnung für die deutsche Politik. Це попереджувальний сигнал для німецької політики про те, що люди хочуть іншого. Вони не сприймають міграційної політики Ангели Меркель, як вона собі це уявляла. Справді, останні два десятиліття правопопулістські партії в країнах Європейського Союзу на підйомі. Їхня популярність росла на тлі останніх економічних криз. І ось результат – вони потрапили до парламентів вже 20 країн-членів ЄС. Антимігрантські, антиісламські, антиєвропейські. По усьому континенту популісти використовують страх та гнів невдоволених виборців. Раніше цього року третина французьких виборців хотіли, щоб Марін Ле Пен, лідерка праворадикального національного фронту, стала новим президентом. А за три тижні до виборів у Австрії популярність націоналістичної партії «Свободи» сягає 25%. Наша мета – залишитися господарями у нашій власній країні. Хай щастить! Ми починаємо. В нашої батьківщини є надія. Активізація популістів винесла їхні антиєвропейські, антимігрантські гасла на передову політики ЄС. Той, хто каже, що в Європі чи конкретно в Німеччині настав момент повторювати гасла правих популістів, той глибоко помиляється і наражає Європу на велику небезпеку. Тепер Бундестаг став для альтернативи для Німеччини найвищою трибуною, яку ця партія мала за всю свою недовгу історію. Причому йдеться про одну з найбільш потужних країн Європи. Це виклик і для нового німецького уряду, і для Європи. Практичні заняття сільського господарства від німецьких аграріїв. За 100 кілометрів від Києва в Васильківському районі німець Олександр Цайн показує, що буде з буряками, якщо навесні проорати поле неякісно. Ось тут занадто твердо і ґрунт працює неефективно. А ось про ці буряки навесні добре подбали, і з цієї частини поля буде хороший врожай. Навчання полягає в тому, щоб мотивувати людей не просто з вікна машини дивитися, чи поле зелене. Треба брати лопату в руки і перевіряти, що саме з ґрунтом, які це матиме наслідки. Олександр – один з кількох німецьких фахівців, які працюють в німецько-українському аграрному демонстраційному та навчальному центрі. Його створили в 2016 році. Поля німцям надав один з аграрних університетів. Сучасну техніку – німецькі фірми. Студентам тут на практиці і в реальному часі показують майже усі етапи вирощування культур. Олег Стадник закінчив аграрний університет в Білій Церкві, але лише тут зрозумів, наскільки ефективно можуть діяти добрива, якщо все робити з німецькою точністю. По-перше, зменшити витрати на мінеральних добривах, більш якісно їх розкидати рівномірно по полю, що в результаті, в кінцевому результаті, дасть хороший ріст рослин. А ще точність при розподілі добрива дозволить мінімізувати шкоду довкіллю, адже зайві нітрати не потраплятимуть в ґрунтові води. В Німеччині існує багато подібних навчальних майданчиків. В Україні не усі аграрні виші мають достатньо коштів на таке практичне навчання. Федеральний уряд Німеччини вирішив допомогти Україні, виділивши близько 1,5 мільйона євро на трирічну роботу демонстраційного та навчального центру. Подавати заявки на навчання можуть усі бажаючі. Для студентів-аграріїв курси безкоштовні, для підприємців – платні.
Ми помітили, що Україна дуже в цьому зацікавлена. І ми намагаємося підтримати Україну, наблизити теоретичні навчання до практики. І таким чином ми підтримуємо український аграрний сектор. Німецькі технології дозволяють без додаткових витрат збільшити врожайність на 30%. Тож німецькі аграрії переконані в тому, що Україна має усі шанси стати однією з провідних аграрних країн, якщо підійти до справи правильно по-німецьки. Киянка Олена Калієнко з дитинства знала про своє польське коріння. Та лише у зрілому віці, прочитавши татові листи до рідних, дізналася, які трагічні події довелося пережити її пращурам у 30-40-х роках минулого сторіччя. Її діда та прадіда вбили під час Волинської різанини. Інші родичі були заслані в табори або змушені переховуватися. Мій дід був поляком, бабуся була українка. Вони проживали на території теперішньої Рівненської області. Бабуся Олени, попри небезпеку, змогла в радянські часи зберегти польські документи родини. І ось тепер вони допомогли Олені здійснити татову мрію – відновити приналежність до польської нації. В 2007 році Варшава оголосила про виконання свого морального зобов'язання перед польськими громадянами і їхніми нащадками, яких після переділу Польщі розкидало по світу. Головними умовами отримання так званої карти поляка є докази польського походження і добре знання мови, культури і історії Польщі. До прискіпливої співбесіди з консулом Олена готувалася майже 2 роки. Прийшла співбесіду з першого разу. Протягом 2 років вивчення мови я вже відчула, що для мене польська майже як рідна. Карта поляка дає право на проживання в Польщі і оформлення через рік після переїзду громадянства, право на працевлаштування або ведення бізнесу, медичне страхування, безкоштовну освіту. За 10 років дії програми процедура надання карт помітно ускладнилася. Консульства ретельніше перевіряють, чи відповідають кандидати усім вимогам. Адже, судячи з от таких оголошень, купити карту поляка в Україні може будь-хто. Мені щодня телефонують і хочуть купити довідку і стати, просто терміново стати поляком або полькою. І навіть інколи доходить до смішного: а ви ж спілка поляків міста Києва? Да. А чому ви не видаєте довідки? Ну тому що ми не видаємо довідки. А чому я не можу стати поляком? Ні, ви не можете стати. А чому? Ви ж спілка поляків міста Києва. Чим ви займаєтесь? Так от ми не займаємося тим, що ми не народжуємо поляків. Втім, випадків підробки документів не так вже й багато. Посольство Республіки Польща в Україні повідомило Deutsche Welle, що це лічені відсотки у порівнянні з майже 100 тисяч заяв, які подали громадяни України за весь час дії програми. Пік видачі припав на 2009 і 2016 роки. У посольстві кажуть, що підписання угоди про асоціацію України з ЄС та впровадження безвізу не призвели до масової подачі заявок на отримання карти поляка. Хоча черга на співбесіди з консулами розписана вже і на наступний рік, кажуть у спілці поляків Києва. Масового виїзду українців з польським корінням тут не очікують. Навпаки, власники карти поляка не завжди хочуть емігрувати. Це 8 років вже, як я маю карту поляка. Я вам скажу так, їхати на постійне місце проживання, якби планів таких поки що немає. Тут вона в мене є, це як документ, це як мій другий паспорт. Олені Калієнко 44 роки. Вона поки не готова розпочати нове життя в Польщі. Жінка має доглядати за батьками, до того ж не впевнена, що зможе знайти там гарну роботу. В Україні вона держслужбовець, тож Олена просто користується пільгами карти. Під час відпустки, подорожуючи Польщею, жінка безкоштовно відвідує музеї і купує квитки на потяги на 40% дешевше.